5 років у СІЗО, кілька судів і нарешті вирок. У Харкові судді знову повернулися до розгляду справи Артема Дереглазова. Нагадаємо, у жовтні 2010-го злочинець застрелив патрульного міліціонера, ще двох поранив. Правоохоронці просили хлопця показати документи. Той спочатку приснув їм в обличчя слізогінним газом, а потім, тікаючи, відкрив вогонь. Куля поцілила прямо у міліціонера. Він загинув на місці. За кілька днів тікача затримали. Йому закидають одразу 3 статті. Опір представникові влади, посягання на життя співробітника правоохоронних органів і незаконне поводження зі зброєю. 2012-го був перший суд у цій справі, вирок якого – довічне ув'язнення. Натомість сторона захисту з таким строком була категорично незгодна і оскаржувала його у суді. Провадження було направлено знову на розгляд першої інстанції. І сьогодні Червонозаводський районний суд оголосив вирок у вигляді 15 років позбавлення волі. Прокуратура області, як і у минулі рази, наполягала на пожиттєвому позбавленні волі. Тому, як тільки ми отримаємо повний текст вироку, прокурори його вивчать, то буде вирішуватися питання про подання апеляції. Натомість родичі загиблого міліціонера, які були присутні на оголошенні вироку, постановою суду були, м'яко кажучи, шоковані. Кажуть, 15 років за ґратами за злочин такої тяжкості – це занадто мало.